Вокальна йога – досить таки незвичне поєднання індуїстської філософії з голосовим супроводом. Вона пробуджує у людині енергію за рахунок голосових вібрацій. Голос вивільняє непотрібні емоції і допомагає людині почути себе. Ефект після неї колосальний, тому що люди відчувають повне освобождення внутрі і внешні. Мені навіть говорять мої ученики, що вони приходять після роботи і не доходять до кровати, просто засипають по дорозі, тому що відбувається повне розслаблення. Після заняття вокальної йоги голос становиться немножко ниже і об'ємніше. Появляється таке чувство пространства і об'єму внутрі. І така появляється сексуальність небольшая в голосі. І дуже багато упражнень з видихом. Тому придихання, воно взагалі завжди звучить дуже сексуально, дуже відкрито. Ідея створити таке незвичне поєднання прийшло до Ірини не випадково. Я преподаю вокал уже дуже багато років. И пришла к тому, что людям недостаточно просто каких-то распевок и, допустим, там, попеть песенки в микрофон. И очень многие люди приходят после работы зажатые. Я вижу, что они испытывают стресс, что у них зажато тело. И как раз вокальная йога, она работает с телом. Она освобождает тело через голос и наоборот, освобождает голос через работу с телом. Заняття складається з ряду послідовних вправ. Спочатку – серія дихальних вправ, потім підключаються звукові розминки з певними рухами. Заключна частина – це динамічна медитація. Після заняття поринеш у таку нірвану, що коментарі просто зайві. Але наступного дня люди залюбки висловлюють свої емоції на формах. Прекрасно! Головне – жодних шпагатів та закручувань у вузлик. Я як простий смертний це оцінила. Насправді дуже цікаво і пізнавально. Дає якісь нові відчуття себе і світу. Вже відразу після заняття відчувається, як ніби ти потрапив у якийсь казковий світ, де все яскравіше, чіткіше, зрозуміліше. Відчуваєш багато сил і енергії. Протягом усього дня працювалося легко і активно. Накопичений гнів і агресія розсіялися, як в тумані. Навіть увечері в метро в годину пік ніхто не дратував. Займатися йогою можна і вранці, і увечері. Але запам'ятайте, зранку вона пробуджує, а увечері після роботи навпаки розслаблює. Після заняття дійсно відчуваєш, як тіло наповнюється енергією, і ти починаєш по-іншому сприймати оточуючий світ. Радимо і вам спробувати вокальну йогу. Вікторія Котіна, Дмитро Бош. Доброго ранку, Україно!